Добрий день. Сьогодні ми на черговій онлайн-події Київської школи економіки. Сьогодні ми будемо говорити про локалізацію у закупівлях та надання преференцій українським виробникам. Сьогодні з нами низка шановних спікерів і буде презентація дослідження від Київської школи економіки. Я надаю слово Павлу Кухті. Павло Кухті, нашому модератору події. Дякую всім, доброго дня. Ну, як ті присутні, а також, я думаю, ті, хто нас дивиться, знають, тема локалізації закупівель в Україні, вона вже певний час доволі гаряча, ще з часів законопроекту «Купуй українське», і зараз є низка ініціатив на цю тему, щонайменше дві від навіть міністерства, інша законодавча в парламенті. Київська школа економіки провела дослідження на цю тему, яке ми, власне, зараз презентуємо. А ще зауважу, що для повноти картини, що і ми, як попередня команда, я, Тимофій Мілованов, нинішній президент школи, теж займалася цією темою в міністерстві. Тобто тут є певна навіть сталість і, власне, така, це не щось таке сіюмінутне, а така стала тема, яка постійно піднімається, тому ми думаємо, що варто до цього дебату додати такі ґрунтовні розрахунки. Пан Дмитро, якщо, перепрошую, можете звук виключити, що воно відбувається? Дякую. Дякую, вибачте. Тому я далі передаю слово в нас. Давайте я представлю наших спікерів. З нами сьогодні від Міністерства економіки пані Лілія Лахтіонова, керівниця профільного департаменту публічних закупівель, Василь Задворний, директор ДП «Прозоро», Роксолана Підуаса, народний депутат. Я так розумію, вона ще не приєдналася, але має з нами зараз з'єднатися. Дмитро Олійник, голова Федерації роботодавців України, Андрій Боровік, виконавчий директор Transparency International Україна, а від Київської школи економіки автори дослідження – це Наталя Шаповал, віцепрезидентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, Олександр Шепотило з Центру аналітики зовнішньої торгівлі TradePlus та Олексій Гребановський з Центру вдосконалення закупівель. І, власне, їм, ну, зокрема Наталці, я і передаю тепер слово. Доброго дня всім. Так, я зараз одну секунду відкрию спільний екран, щоб ви могли його бачити, і почну презентацію дослідження. Після цього я передам слово Олексію Грибановському та Олександру Шепотило. Так, Павло, видно мій екран? Так, Павло каже так, хоча його не чутно. Дякую, Павло. Значить, оскільки тема підтримки національного виробника, вона є дійсно, як Павло сказав, дуже гаряча. Ми спробували подивитися на те, який може мати вплив ця ініціатива з огляду на от, економічні дослідження, економічну теорію, яка наразі є така мейнстрімом. Да? І для цього ми зробили моделювання трьох сценаріїв. Один сценарій полягає в тому, що а давайте припустимо, що локалізація продукції машинобудування, вона запроваджується по всій економіці. Відповідно, обмежується імпорт для продукції у всіх споживачів, не тільки уряду, але й, наприклад, бізнесу та домогосподарств. Це перший сценарій. Він теж обговорювався, і ми вирішили його проаналізувати. Другий сценарій та третій сценарій – це більш приземлені сценарії з урахуванням, що, який може бути вплив, якщо реалізувати пропозиції, які зараз записані в урядовій ініціативі та парламентській ініціативі. Далі про них буде більш детально, що наразі потрібно розуміти для того, щоб оцінювати це дослідження в обох пропозиціях і уряду, і парламенту пропонується давати певну преференцію національному виробнику. З точки зору міжнародної торгівлі це значить, що відповідно імпортери, вони програють, да? Тобто вони вже не в рівних правилах гри з українськими постачальниками. І загальний ефект, який у нас вийшов, якщо дивитися ось на парламентські та урядові ініціативи, це мінус 0,5
ну, близько половини відсотка ВВП. Ось, звичайно, цю вправу ми робимо для того, щоб стимулювати дискусію, і зазвичай треба розуміти, да, що тут можуть бути якісь, да, відхилення від теорії, яку ми застосовуємо, але тим не менш ми зробили цю вправу для того, щоб от можна було обговорювати якось на цифрах і на тих економічних ефектах, які можуть статися, які відомі в економіці. Ось тут написані ці три сценарії, про які я зараз сказала. Тобто, якби забороняли імпорт, обмежували імпорт продукції машинобудівної по всій економіці, то негативний ефект для ВВП міг би бути майже 5%. Якщо це робити тільки в публічних закупівлях, то це близько половини відсотка. Ми дивилися не на все машинобудування, ми дивилися тільки на кілька категорій, які більш релевантні для ініціатив парламенту та уряду. І там мова йде про електричне устаткування, виробництво машин та устаткування, виробництво автотранспортних засобів, причепів, напівпричепів. І, відповідно, ми прибирали деякі категорії, які точно, ну, не будуть релевантні, наприклад, як комп'ютерна техніка або автомобілі. Ось те, що ми розуміємо, що ніхто не збирається обмежувати, ми якби прибрали звідси і вийшов ось такий ефект. Чому він виходить таким? Да, тут описані ці три сценарії. Він виходить такий, в першу чергу, через те, що дуже багато, особливо якщо ми говоримо про перший сценарій, да, тому що дуже багато секторів економіки, вони використовують продукцію машинобудування як свій капітал для того, щоб виробляти іншу продукцію, як станки, наприклад, і як кінцеву продукцію. І тому всі сектори, фактично, які використовують цю продукцію, вони трохи програють. Чи це державний замовник, який купує в Прозоро, чи це інше підприємство, яке, наприклад, зустрінеться з обмеженням імпорту, вони програють, тому що, знов-таки, економічна теорія каже наступне, що якщо обмежувати імпорт, то пропозиція продукції на ринку внутрішньому, вона зменшиться, і, відповідно, ціни на неї виростуть. Тут є нюанси, звісно, якщо внутрішні виробники, вони можуть дуже швидко адаптуватися і можуть там прямо в той самий момент, як введено певне обмеження, почати виробляти ті самі об'єми і по гарним цінам задовольняти всі вимоги споживачів, то, можливо, такого великого ефекту не буде. Але по принципі методологія, яку ми застосуємо, вона враховує історичні дані, як це траплялося в багатьох інших країнах, коли вводилися обмеження на імпорт, і зазвичай ціни росли. Олександр Шепотило далі більш детально це розкаже. Тут представлена така таблиця просто для того, щоб дати певний обсяг взагалі цифр про те, наскільки багато продукції машинобудування, зокрема імпортної продукції, використовується як для виробництва продукції в інших секторах. Ця таблиця взята з таблиці витрати та випуск, і фактично тут можна побачити загальний обсяг. Імпортної продукції машинобудування, на жаль, дуже багато, як ви бачите в правій колонці, дуже багато використовується імпорту. Як ми рахували? Далі це, знов-таки, Олександр більш детально розповість, але загальна концепція в тому, що ми покладаємося на методологію, яка може обчислити ефекти на добробут від того, що вводиться обмеження на імпорт. Те, що я сказала, да? Те, що пропозиція на внутрішньому ринку росте, і ціни також ростуть. Є конкретна методологія, як це враховувати для імпорту. А також для того, щоб оцінити, наскільки саме ціни можуть вирости, Олександр застосував гравітаційну модель. Це модель міжнародної торгівлі, яка, по суті,
бере до уваги інформацію за багато років по всім країнам світу і дивиться в середньому, коли вводилися обмеження на імпорт, наскільки росли ціни. І ось ці речі ми враховуємо для того, щоб порахувати, який може бути падіння ВВП. Потім ми ці результати вже якби поправляємо, да, на те, скільки може бути реалістично цей вплив, якщо вводити це тільки на публічних закупівлях, і якщо вводити не повну заборону, а певну преференцію. Самі ініціативи, на які ми дивилися, знов-таки, я не дуже буду багато про них говорити. Для сценарію 2 і 3 ми дивилися на ініціативи парламенту та уряду. Вони сьогодні будуть представлені, і ви зможете об'єктивно почути, яка була якби концепція і на що було спрямовано. Звичайно, обидві ініціативи, їхня задача, яку, мені здається, ставлять на меті, це все-таки підтримка національного виробника, і це стимулювання внутрішньої продукції, це, можливо, інвестиції, які можна додатково прийти. Але, на нашу думку, да, і з результатами нашого дослідження, виходить, що, в принципі, той негативний ефект, який створиться через обмеження імпорту для споживачів продукції, він більший, ніж те, що отримують ось ці кілька виробників, національних виробників продукції. Я зараз попрошу Олексія, щоб він розказав більш детально, як він працював з таблицями витрат і випуск, для того, щоб більш так гранулярно оцінити і якби приземлити ось цей ефект, який може бути загальний, якщо загалом обмежувати імпорт, якщо це застосовувати до от конкретної вже парламентської та урядової ініціативи. От, Олексій, я тебе попрошу, щоб ти якби прокоментував, як ти це порахував, і які, можливо, були такі обмеження, які важливі, треба проговорити зараз. Добрий день, всіх вітаю. Так, ми з самого початку, ну тут це, мабуть, більш детально Олександр може розповісти, вийшли на цифру втрат для економіки, для ВВП у разі повної заборони імпорту певних секторах машинобудування, цифру 4,66%, і після цього ми зробили досить просту вправу, зробили скейлдаун, тобто зважили цей відсоток на частку імпортного машинобудування саме в Прозоро, яка становить 12%, там, трохи більше, тобто 12, трохи більше всього імпортного машинобудування припадає, приблизно 12% припадає на публічний сектор закупівель від цього імпорту України. Це саме, що стосується машинобудування. Ну, власне, якщо для всієї країни ефект негативний 4,66%, то через те, що вплив буде оцих імпортних обмежень, ми далі поговоримо про обмеження, тобто скорочення імпорту і про повний його варіант заборони. Але загалом, якщо будуть оці ринкові скаження будуть тільки в публічному секторі, то цей негативний ефект зменшується до 0,5%. Але він, як Наталка до цього сказала, економічна література і думка до цього і дослідження вказують, що саме негативний ефект від зменшення імпорту. Особливо, якщо це йде мова про машинобудування, так, яке найчастіше використовують для проміжного споживання інші виробники. Власне, оці 12%, скажу натуральні цифри, щоб були не тільки порвало відсотками. Якщо ми брали за основу дані таблиць витрати випуск Укрстату, на жаль, це лише дані за 17 рік, останній рік, коли є деталізовані ці таблиці, і ось згідно них в п'яти секторах загалом, в п'яти секторах машинобудування, це сектори за кодами КВЕД C26, 27, 28, 29 і 30, ось в цих п'яти секторах загальний імпорт в 2017 році склав 398 мільярдів гривень. Це більше ніж 80%
всього споживання кінцевого і проміжного машинобудування в Україні. Тобто все, що в Україні, на Україні, в українському ринку було спожито 17 років, більше 80% – це імпортне машинобудування. Так, вражаюча велика цифра. З іншого боку, вона нам свідчить про те, що дуже багато інших галузей, секторів, наприклад, агросектор, критично залежні від імпортного машинобудування. Це не тільки сільхозтехніка, там і комбайни, це навіть обладнання для елеваторів. Тобто велика залежність дійсно є від імпортного машинобудування. Власне, імпорт – це 398 мільярдів гривень, як я сказав, або 80%, 81% всього споживання. А в Прозоро машинодобивної продукції було реалізовано за відповідними CPV-кодами в 17-му році на 59 мільярдів гривень. Якщо частка імпорту така ж 70%, то ми виходимо на те, що частка імпортної машинобудівної продукції в публічному секторі становить десь близько 49 мільярдів гривень. Ось коли ми обговорюємо шляхи підтримки державою через зрозумілий і доступний їм механізм, а це є публічні закупівлі, так, де в основному йде тут закупівлі за бюджетні кошти, хоча й не тільки. Тобто, якщо держава каже, що вона через цей механізм буде регулювати щось, то машинобудівну продукцію, то максимальний скоп, який може вона зачепити, це от близько 49-50 мільярдів гривень. Ну, звісно, коли зараз ми бачимо в постановах, в законопроєктах, не йде мова про все машинобудування, там легкові машини, точно ні, там комп'ютерна техніка, звичайно, є побутова техніка, це буде цифра менша. Але загалом ці цифри дають нам уявлення, яку частку машинобудування, займає машинобудування в Україні і в Прозоро. Тобто ми сказали, що це 12,3%. Ну, власне, зробивши такий простий розрахунок від загального українського ринку до частки впливу публічного сектору, отримали фінальну цифру, яку ви бачите ці на головному слайді. Ну, в мене все. Олексій, я ще наступний слайд покажу, да? Бо там трошки різні цифри для ось урядової та парламентської. Так, можна уточнити. Загалом, як ми бачимо в парламентській версії, пропонується взагалі не допускати певні товари нелокалізовані до публічних закупівель. Тоді як урядова версія, вона більш м'яка, немає ніяких заборон, але надається 30% преференція українському локалізованому виробнику у вигляді цінового критерію. Ну, як ми знаємо з роботи цінових критеріїв, що це буде означати більше 42% необхідність для імпортера знизити ціну для того, щоб перебити пропозицію українського локалізованого виробника. Тому це можна розглядати як 42% мити умовно. І тут наше завдання було, знову ж таки, використовуючи дані гравітаційної моделі та еластичності на певних ринках, щоб зрозуміти, наскільки відсотків впаде імпорт при збільшенні тарифу чи там імпортної ціни на певний відсоток. Ну, якщо імпортна ціна буде більше на 42%, то ми порахували, що в цих секторах імпорт зменшиться трохи більше, ніж на 90%. Це не повна заборона, але близька до неї. Тому, якщо зважити цей розрахунок ще й на 90%, то ми вийшли на трохи меншу цифру втрат від урядової версії. Ну, власне кажучи, дискусію можна вести в двох площинах. Я от так вже фіналізую свій виступ. В двох площинах. Це перше — розмір витрат, який можна рахувати, який більш детально, більш точно, менш приблизно чи більш приблизно. А друга сторона дискусії — це взагалі вести мову про те, чи може призвести ідея і політика, філософія місцевої складової
до позитивних наслідків, тому що дуже багато вже економічної думки і свіжих досліджень було на цю тему, і ось вони, на жаль, вказують, що така політика протекціонізму через місцеву складову, вона, як правило, закінчується невдало. Дякую дуже, Олексію. Дякую. Перш ніж я Олександру подам слово, я думаю, тут буде справедливо сказати, що є ефект, на який ми не дивилися, але який може бути більш важливий для ініціаторів цих законопроєктів. Ми його оцінювали раніше, і він полягає в тому, що, звичайно, така політика локалізації, вона створює вигоди для конкретних виробників продукції, які зможуть її поставляти в прозоро або загалом на ринку, якщо отримують переваги. І, звісно, є реальні перепони, конкретно і в публічних закупівлях, і загалом в тому, щоб місцеві виробники перемагали. До таких перепон можуть відноситися як застосування, наприклад, процедур лізингу фінансового замість того, щоб купувати в прозоро, і відповідно правила не застосовуються і виграють компанії іноземні, які мають переваги завдяки більш ефективній роботі, наприклад, їх експортно-кредитних агенцій, або це умови, які вимагають більш таких характеристик товарів, більш таких гранулярних, які немає українських виробників, або просто якась невдача в тендері. Звичайно, всі ці умови є, і якщо, звичайно, їх якось подолати, наприклад, таким методом, то ці конкретні виробники, вони отримують вигоди, вони отримують додаткову ліквідність для того, щоб робити більше замовлень, можливо, модернізувати свою продукцію. І цей ефект, да, відповідно, те, що втрачають всі, він певним чином акумулюється, да, і переходить частково якби в кишені тих виробників українських, які, якщо вони зможуть, да, от, вийти з повним заміщенням цієї продукції, то вони зможуть отримати ці вигоди. Чому ми особливо не привертаємо в цьому дослідженні уваги оцінці цих вигод? Тому що, по-перше, це зазвичай індивідуальні компанії, по факту, ці національні виробники, і дуже важко передбачити, чи вони зможуть вийти з такою самою продукцією, чи вони не зможуть вийти з такою самою продукцією, як у імпортерів. І загалом є просто інші інструменти, які вирішують проблеми, через які вони не виграють. Наприклад, як ті самі політики зовнішньої торгівлі, там ці експортно-кредитні агенції і так далі, з якими можна працювати. І тому ми дивилися на той ефект, який точно буде, тобто це негатив для імпортерів, але я впевнена, що далі, коли будуть виступати інші учасники, вони підсвітять і той позитивний ефект, на який вони якби сподіваються. Далі я попрошу, щоб Олександр Шепетило, він трошки вам розповів. Олександр, він працює, крім Центру міжнародної торгівлі школи, ще в Азинському університеті, і він дуже багато років займається міжнародною торгівлею. І от він вам пояснить, да, як концептуально, чому це трапляється, чому обмеження імпорту веде до таких негативних результатів, і як ми на це дивилися. Олександре. Дозволиш, єдине, що в нас трохи форс-мажор, бо Роксолана, наш народний депутат, яка з нами, Роксолана, ага. Вона має йти голосувати за лібералізацію ігорного бізнесу, я так розумію, очікувано. Якщо можна, давайте їй дамо слово, і потім Олександр продовжить. Плюс у нас є одне коротке запитання ще. Ага. Роксолана, будь ласка, в тебе, ти одна з головних авторів якраз законопроекту, який в тому числі аналізувався в даному дослідженні. Може, ти нам трошки про нього розкажеш і свою позицію висловиш?
Так, дуже дякую. Перепрошую, Олександра, що мені дають слово перед вами, але насправді легалізація не проголосується без моєї присутності. Хотілося б також долучитися до підтримки цієї ініціативи. Я дякую вам за запрошення. Завжди приємно бути в Київській школі економіки, хоч і віртуально. Дуже ціную вклад КСЄ саме в академічну дискусію. Добре, що в нас є майданчики, де можна обговорювати не за допомогою політичних гасел, а на основі цифр і розрахунків. Це дійсно дуже цінно. Ми з боку команди авторів проекту закону 3739, в народі він називається законопроект про локалізацію, ми мали змогу ознайомитися із висновками дослідження, із розрахунками. Ці результати є безперечно корисними для дискусії загалом, але нам здається, що вони мало стосуються саме конкретного нашого законопроекту і конкретної ініціативи, які ми пропонуємо розглядати в парламенті. Я спробую дуже коротко пояснити, чому. Перше і, мабуть, головне, законопроект 3739 не передбачає заборону імпорту. Він говорить про те, що замовник на тендері може купити продукцію певних видів машинобудування, якщо ця продукція має певну частку місцевої складової. Там конкретно по кожному коду ви, мабуть, бачили прописаний відсоток і його збільшення протягом років. Як правило, ми починаємо від 30%, завершуємо десь на 50-60%. Питання не в тому, щоб не допускати якогось виробника на ринок, а питання в тому, щоб заохочувати цю продукцію доукомплектовувати, збирати або якимось чином створювати додаткову додану вартість, якщо можна так сказати, для цієї продукції на території України. І ми вважаємо, що це не шкідливий підхід, на відміну від цінової преференції, оскільки такий підхід створює набагато, точніше, взагалі, на нашу думку, не створює корупційних ризиків, цінова перевага набагато сильніше викривлює ринок, тому що в нашій пропозиції і виробники, і імпортери, виробники можуть імпортувати, продовжувати свою продукцію, яка їм потрібна для виробництва, і так само іноземні компанії можуть імпортувати продукцію, але при цьому її, як я вже сказала, доопрацьовувати, якщо так можна сказати, про продукцію машинобудування в Україні. Мова йде конкретно про 89 CPV-кодів, це дуже локально спрямована ініціатива, і конкретно про 4 підгалузі машинобудування – це залізничний транспорт, міський пасажирський транспорт, комунальна техніка та спецтехніка, а також енергетичне машинобудування. І коли ми обирали ці галузі, один з основних критеріїв був наявність конкуренції місцевих виробників та локалізаторів саме для того, щоб не страждала якість споживачів та кінцевих споживачів громадян України. І крім того, ми дійсно погоджуємося з тим фактом, що відсутність конкуренції насправді в якомусь сенсі розбещує виробників, тому що вони перестають змагатися і за якістю, і за ціною, а нам же все ж таки, як державі, вигідно було би купувати набагато більш якісно, чи якомога більш якісну продукцію за якомога меншу ціну. Саме ось ця внутрішня конкуренція буде забезпечувати цей показник. Що стосується самого дослідження, в нас була змога, як я вже сказала, ознайомитися з розрахунками. В нас є кілька зауважень щодо розрахунків. По-перше, припущення КСЄ, які дають найбільш негативні ефекти, наскільки це було видно там з того файлу, який нам надіслали у суботу, вони передбачають наявність умов досконалої конкуренції. Ми не вважаємо, що ринок машинобудівної продукції, зокрема і на території України, та й загалом, є ринком, на якому є досконала конкуренція. По-перше, тому що це ринок, на якому торгується зовсім не однорідна продукція, скоріше індивідуальні товари з унікальними властивостями, техніко-економічними характеристиками. Крім того, в нас є бар'єри для входу на ринок, тому що в замовника в публічних закупівлях є
достатньо велика ринкова влада і якою він користується. Наприклад, вимоги по часу поставки – це дуже розповсюджена історія, коли в кінці року замовник просить поставити продукцію на зараз. Це теж є бар'єром. Тому ми не погоджуємося, що в цьому сценарії потрібно використовувати випадок з досконалою конкуренцією. Що стосується коригування, ви говорите про те, що одержані результати повинні бути скориговані на частку державного споживання в імпорті відповідної продукції. Ми абсолютно з цим погоджуємося, але в нас вийшли трошки інші цифри. Думаю, тут треба сісти, порівняти, в кого що вийшло. Ми взяли баланс, ми взяли так само таблиці витрати і випуск. Єдине, що за 2018 рік, а не за 2017. Нас по цим по кодам КВЕД 26-30 імпорт сукупний склав 478 мільярдів гривень по 2018 році, але поряд з цим імпорт в рамках публічних закупівель саме тих кодів, на які пропонується поширити вимоги щодо локалізації, за нашими оцінками, по таблицям з Прозоро, склав близько 150 мільярдів гривень за останні 5 років. Це значить, що в середньому 30 мільярдів гривень щорічно. Це таке дуже грубе припущення, але для таких швидких розрахунків ми дозволили собі зробити це припущення, і ці 30 мільярдів гривень – це 6,3% від загального імпорту в 2018 році. І коли ми коригуємо результат моделювання за сценарієм монополістичної конкуренції на вказану частку, в нас виходить мінус 0,075%. Але при цьому всьому ми думаємо, що ці результати є завищені, тому що дійсно законопроектом не передбачено пряму заборону, а лише обмеження певних закупівель цієї продукції, яка не відповідає вимогам локалізації. І коли ми говоримо, дуже слушний був коментар про те, що зазвичай складно оцінити, як чи пристосуються виробники, чи не пристосуються конкретні індивідуальні. Але тут з нашого боку потрібно говорити, що в законопроєкті 3739 в переліку кодів зазначена про тільки та продукція, яка вже існує. Тобто не стоїть зараз питання, чи зможе національний виробник виробляти ці продукти. Вони їх вже виробляють, і причому не один виробник, за виключенням там виробництва енергетичного машинобудування, але ця продукція зараз, яка включена в законопроект і не імпортується. Там є кілька кодів, які закуповуються в національного виробника, в Турбоатомі, вони не імпортуються і без закону. Тому ефект для індивідуальних виробників потрібно оцінювати, тому що мета законопроекту 3739 – це і є ефект для цих індивідуальних виробників. Що плюс, крім цього всього, нам здається, що в моделюванні потрібно передбачати наявність часового лагу, який в нас є між реєстрацією та набуттям чинності законопроекту, якщо Верховна Рада на це дасть згоду, тому що закон має набути чинності з 1 січня 2021 року. І відтак у учасників ринку буде принаймні 6 місяців для адаптації своїх бізнес-процесів до нових умов функціонування механізму публічних закупівель. Крім того, в новій редакції закону про публічні закупівлі від 19 квітня в нас дозволені, вже чітко прописані попередні консультації, які замовник може проводити з бізнесом, в тому числі з іноземними постачальниками, де кожен замовник, якщо він має таке бажання купувати продукцію іноземну продукцію, він може підготувати своїх майбутніх контрагентів і взагалі потенційних контрагентів до вимог, які прописані в цьому законі, і це також буде згладжувати економічний ефект буде згладжувати негативні економічні ефекти. Насправді основна, як я вже сказала, питання в тому, що припущення і модель не враховують потенційні позитивні ефекти, які матимуть місце у результаті
дії законопроекту. Тобто, якщо ми говоримо про короткострокову перспективу, ми свідомі того факту, що в короткостроковій перспективі прямі іноземні інвестиції або капітальні інвестиції за кордону в короткостроковій перспективі, скоріше за все, не матимуть місця. Але збільшення капітальних інвестицій в національного виробника ми очікуємо, і це матиме достатньо відчутний ефект на економіку за нашими розрахунками. Знову ж таки, це через те, що дуже обмежений час, я думаю, потрібно дивитися там, порівнювати моделі на технічному ринку, на технічному рівні, як це все пораховано. За нашими оцінками, в середньостроковій перспективі 5 років може дія закону, якщо він буде застосовуватись правильно, якщо у нас будуть застосовуватися. Якщо у нас будуть працювати, знову ж таки, контролюючі органи, державна аудиторська служба, яка буде слідкувати за дотриманням і коректним застосуванням закону, тобто якщо всі корупційні ризики будуть усунені, то дія законопроекту може сприяти прискоренню темпів зростання ВВП на 3,9% пункти додаткових. Але це, знову ж таки, питання розрахунків. Давайте порівнюємо. Це, якщо коротко. Дякую. І, на жаль, я вже на 6 хвилин запізнююсь до сесійної зали. Я буду вдячна, якщо мені Павло усі коментарі до мого виступу, усі запитання передасть, і ми будемо продовжувати онлайн, якщо ви не заперечуєте дискусію. Роксолана, залюбки, все тобі передам. Дуже тобі дякуємо за участь, за такий ґрунтовний, якісний дуже коментар і успіху в голосуванні за лібералізацію грального бізнесу. Легалізацію. Ми поки що легалізуємо. Лібералізувати будемо далі. Дякуємо тобі дуже. Наталя та Олександр, власне, може і добре, що в нас було таке переривання на виступ працювання, тому що ви тепер можете відкоментувати власне те, що вона сказала. Дякую. Ваше доповнення якраз це мало стосуватися того, що сказала Роксолана. Дякую. Передаю вам слово. Так, дуже класно. Роксолана пішла, але дуже приємно, що вона ознайомилася з результатами і прокоментувала. Олександр там додасть по деяким питанням. Я почну. Насправді ось те, з чого почала Роксолана, що якби наша модель вона говорить ніби про заборону і імпорту, але її не буде. Суть в тому, що модель дивиться на те, що буде, якщо у імпортерів стає менше мотивації і більше перепон на внутрішньому ринку для того, щоб привозити в Україну свою продукцію. Відповідно, якщо вони розумітимуть, що вони не можуть виграти в українських тендерах, мало того, що включаться певні механізми ЄС, які ми погодили в DCFTA, в угоді про торгівлю та в угоді про GPA. Крім того, вони будуть теж розуміти, що для них є перепони для того, щоб щось в Україну завозити. І тому ми вважаємо валідним порівнювати ось обмеження імпорту в цьому сенсі. Щодо там більш конкретних цифр, я думаю, ми дійсно можемо там скоординувати, як вони рахували, як ми рахували. І мені здається, що навіть в перерахунках, про які говорила Роксолана, вони теж приходять до того, що обмежуючи імпорт, ВВП України втрачає, а виграють лише конкретні виробники. І тут я передам слово Олександру, щоб він більш детально пояснив, чому в економіці і взагалі в прийнятті політик це погана така база для того, щоб приймати політику, базуватися на потенційному виграшу конкретних дуже компаній. Дякую. Олександр, ви тоді відкоментуєте, да, і, можливо, більше детально про методології поясните. Спасибо, Наталя. А можна, будь ласка, презентацію? Чи вона на екрані? Да, можете зараз пошарити скрін? Да.
Ну, давайте я попробую, значит, сначала рассказать про методологию, и параллельно я буду комментировать. Значит, в принципе, если мы говорим про торговлю, существует несколько мотивов для торговли. Первое – это сравнительное преимущество Рикардо, то есть это говорится о том, что страны имеют сравнительное преимущество, они торгуют товары, в котором они имеют сравнительное преимущество. Второй мотив – это выгоды от разнообразия. Это Пол Кругман сказал, что так как и потребители, и производители любят разнообразие, поэтому если есть торговля одинаковых товаров даже, но с разными характеристиками, выигрывают и потребители, и производители. И очень важно, особенно для машиностроения, именно вот мотив разнообразия и конкурентного преимущества, они связаны, потому что машиностроение – это фактически тот сектор, который поддерживает все остальные сектора. Да? То есть это капитальные товары и товары промежуточные в основном идут из машиностроения. И там важно иметь различных производителей и наиболее эффективных производителей, чтобы и аграрии, и все остальные сектора имели доступ к наилучшим технологиям, к наиболее эффективным производителям. Если существуют преференции какие-то у отечественных производителей, значит, аграрии получают не наиболее эффективные товары, а товары менее эффективные, но с конкуренцией. И в этом как бы проблема существует. Да? То есть, и в принципе, неважно даже какой мотив торговли, но вот Костяной и Родригес-Клер, это то, что мы брали методологию, они показали, что неважно, какие мотивы торговли, неважно механизмы, как получается выгода, формула для расчета значит, эффекта на ВВП, она будет одна и та же. И, значит, мы брали эту формулу, и в этой формуле важно знать две вещи. Это доля импорта в потреблении и в рынке, и второе – эластичность. И вот именно эластичность – это та вещь, которая объективно показывает, можно ли заменить импортный товар отечественным. Да, то есть, ну, можно говорить, что да, что вот, допустим, если дать преференции, то, значит, производители отечественные не смогут выработать такой же товар, произвести через какое-то время. Но, как показывает модель, гравитационная модель, которую мы использовали для расчета эластичности. Эластичность показывает, насколько вырастает стоимость или импорт товара, снижается, повышается, если мы повышаем тарифы. Значит, мы рассчитали эту эластичность с помощью гравитационной модели. Здесь есть формула. Мы учитываем макроэкономические ситуации в стране производителя, потребителя. Потом мы учитываем торговые барьеры между ними, и мы берем тарифы и смотрим, как изменение тарифа влияет на импорт. И, значит, на следующем слайде, Наталья, если можно, на следующий слайд. Да, секунду, я пробую. Да. Значит, мы посчитали, что повышение тарифа на 1% снижает импорт на 2%. Это говорит о том, что мы повышаем стоимость товара, но импорт от этого падает незначительно. Он падает всего на 2%, потому что отечественные производители в общем не могут заместить импортный товар. Он приводит к тому, что импортный товар становится более дорогим и менее доступным. Потому что если бы эластичность была гораздо выше, то это свидетельствовало о том, что товар можно легко заместить. Да, но коэффициент 2 означает, что товар сложно заместить. Для машиностроения это где-то 2%. Да? Вот мы посчитали эти эластичности. Они говорят о том, что если мы вводим барьеры для импортного товара, отечественный производитель не сможет моментально заместить этот товар и даже не сможет его заместить в долгосрочной перспективе. Потому что модель торговли, которую мы используем, это не краткосрочная перспектива, это долгосрочный эффект. И долгосрочный эффект говорит о том, что рассматривая опыт всех стран, нельзя сказать, что введение барьеров сможет полностью заместить импортный товар. И, значит, потом мы берем эти эластичности, используя формулу 1, которая рассчитана для секторов экономики. Мы высчитываем полный эффект.
Эта формула 1, она не учитывает связи между секторами, поэтому мы идем дальше и рассматриваем еще следующую модель. Если Наталья перевернет слайд. Это мультисекторная модель с промежуточным потреблением. Да? То есть она учитывает связь между секторами экономики, она полностью берет таблицу затрат выпуска, она учитывает степень конкуренции, она учитывает долю в потреблении, то есть мы учитываем все эти вещи и приходим к финальным цифрам, которые мы получили в нашем исследовании. Мы приводим несколько сценариев: и конкурентная экономика, и монополистическая. В результате мы говорим о том, что ни конкурентная, ни монополистическая структура рынка не является наилучшей приближением к тому, что существует в реальности. Реальность, она между где-то посередине. Поэтому то, что прокомментировала Роксолана, это хороший комментарий о том, что есть рынки с абсолютной perfect competition, да, абсолютная конкуренция и монополистическая. Правда, находится посередине, поэтому эффект, и мы думаем, что ближе к конкуренции, потому что мы брали широкие группы товаров, в широких группах товаров там будет больше возможностей для конкуренции, с нашей точки зрения. Но даже в монополистической competition модели, там, в принципе, если брать результаты, то они не обязательно ниже, эффект не обязательно ниже, а бывает зачастую и выше. Да? То есть нельзя сказать, что если мы берем монополистическую модель, то там будут эффекты ниже, чем конкурентные. Александр, а можно сразу вопрос, который поднимала и Роксолана, и у нас он в комментариях уже есть, он касается эффекта на несколько лет. Mm-hmm. Да, то есть можете это прокомментировать. Окей, да. Эффект на несколько лет. Значит, модель торговли – это модель долгосрочного равновесия. То есть она рассчитывает эффект, к которому придет экономика, если, как бы, если мы ведем какую-то политику, да, то есть мы меняем тарифы, потом происходит какой-то промежуточный период, который сложно очень моделировать. Мы даже, ну, то есть это как бы невозможно сделать, что будет в промежутке, но, скажем так, через год или через два мы получим эффект, о котором мы говорим. Да? То есть это долгосрочный эффект. Этот эффект будет присутствовать каждый год, да, в виде снижения ВВП. То есть это эффект чисто от этой политики, ни от чего другого. По сути, этот многолетний эффект, он и учтен в моделировании непосредственно. Да. Это... Александр, спасибо большое. Коллеги, спасибо большое. Мы немножко тайминг у нас поплыл. Давайте мы нашим спикерам дадим слово. Я коротко подсуммирую, то есть результат исследования, какой мы не берем вариант, полная, идеальная конкуренция, монополистическая конкуренция, нечто среднее, у нас ВВП снижается на разные суммы, довольно сильно это снижение зависит от того, какие конкретно сектора ограничиваются, хотя форма ограничений, ну, мое впечатление, правьте меня, если я не прав, из исследования, не такое уж большое значение имеет. Между тем, есть у нас Министерство экономики. Большое спасибо, извините, мы задержали вас всех чуть-чуть. И, собственно, есть постановление Министерства экономики, еще одна из инициатив на тему локализации. Опять-таки, чтобы это было совершенно честно, скажу, что его, по-моему, еще при мне начали разрабатывать, когда я отвечал за сектор, там, а Тимофей Милованов, президент КШЕ, был министром. Да, но между тем, может, Лилия Лахтионова, директор Департамента публичных закупок, может быть, Лилия, ты нам расскажешь чуть-чуть об этой инициативе, в чем идея, в чем суть. Да, всім доброго дня, колеги. Я хочу подякувати вам за таке ґрунтовне дослідження, і мені здається, що от матеріали цього дослідження точно треба направити і до Мінекономіки, і до Кабміну, а також до Комітету економічної політики. І мені здається, наявність цих даних, вона дозволить все ж таки прийняти більш ефективні рішення. Тому, якщо зможете, будь ласка, зробіть це. Що стосується самої ініціативи і проєкту постанови по локалізації, я хочу сказати, що почалося все з того, що ми вирішили, виконуючи доручення прем'єр-міністра Шмигаля, воно це останнє, що було з доручень, да,
від 15 травня треба підтримувати національне виробництво, пожвавлювати економіку і таке інше. І ми б почали базуватися на спростуваннях або підтвердженнях гіпотези стосовно, а якщо всі замовники, які купують машинобудування, техніку там або предмет закупівлі сфери машинобудування, почнуть використовувати нецінові критерії. Хочу нагадати, що як законом про публічні закупівлі, так і директивами передбачена можливість використання без обмежень, використання замовниками нецінових критеріїв. І, власне, в той перелік критеріїв входить також і критерії локалізації. Так от, це є добровільне використання, встановлене законом. І для того, щоб зрозуміти, який буде ефект від обов'язкового використання, ми і розробили проєкт постанови, і ще раз кажу, базуючись на тому, щоб або підтвердити, або спростувати ту гіпотезу, наскільки ефективно застосовувати нецінові критерії, критерії локалізації. Тому, в принципі, ми розробили проєкт постанови, який є експериментом. Він розрахований до кінця 2021 року. До проєкту постанови визначений перелік техніки галузі машинобудування для реалізації в цьому експерименті, тобто обмежено перелік товарів, на які буде розповсюджуватися норми постанови. По-друге, затверджено порядок визначення ступеня локалізації виробництва техніки галузі машинобудування. Ми тут не придумували нічого, ми взяли за основу той порядок, який сьогодні діє про визначення рівня локалізації для визначення сільхозтехніки. Ми всі пам'ятаємо постанову, яка дає можливість фермерам отримувати компенсацію в разі, якщо вони купують сільхозтехніку вітчизняного виробництва. І, власне, тою постановою також є встановлений порядок, як визначити ступінь локалізації. І от, власне, в цьому проєкті постанови і взятий той порядок. Тобто нічого іншого ми не придумували, ми взяли за основу те, що вже є, і, в принципі, воно працює. Постановою визначено, що замовник в обов'язковому порядку, коли купує щось з переліку встановленого, застосовує нецінові критерії визначення ступеня критерій локалізації на рівні 30%, якщо це єдиний критерій, який потрібно замовнику для встановлення. Якщо він використовує два і більше критерій, то тоді обмеження на рівень критерій локалізації припадає 15%. Насправді це все, що є в постанові, і ми хотіли за результатами цього експерименту, пілотного проєкту, зрозуміти, наскільки це використання нецінових критерій допомагає нашим виробникам, дозволяє їм розвивати своє внутрішнє виробництво, як це буде впливати, в принципі, на економіку в цілому в країні. Ми розуміємо, що, напевно, це дуже обмежений період часу, тобто це, по суті, рік. Ну, трошечки більше, можливо, рік і 4 місяці, але все ж таки перші результати ми можемо побачити і потім робити якісь висновки. Що важливо? Ми вважаємо, що даний проєкт постанови, напевно, ставить трошечки не в рівні відносини резидентів і нерезидентів, але ми дозволяємо абсолютно всім приймати участь, тобто обмежень ніяких не існує. І якщо нерезидент хоче по великому рахунку прийняти участь, він може прийняти цю участь у такому тендері, дати меншу ціну або вкласти певні інвестиції для того, щоб бути локалізованим. Тобто це з одного боку стимули, з іншого боку це також позитивно для нашої сфери закупівель, тому що нерезидент може достатньо сильно падати в ціні, за рахунок цього економити кошти замовників. Це все від мене. Я сподіваюся, що всім зрозуміло, в чому полягає суть даної постанови. Якщо є питання, готова дати відповідь. Ліля, дуже тобі дякуємо. І ми з тоді з твого дозволу відразу запитаємо Василя Задворного. Вася, привіт. Привіт. Директора ДП «Прозоро», бо ми, власне, всі обговорюємо якби політику, економічні ефекти, а в принципі цю штуку ще треба імплементувати. Да? Тобто вона має якось бути прошита в системі і запрацювати.
Вась, от ти, як власна людина, яка це все потім імплементує, буває в систему Прозоро, можеш нам трохи розповісти, наскільки це працює, чи є якісь там підводні камені, чи можуть бути, чи не можуть якісь проблеми при імплементації нецінових критеріїв або якихось інших подібних речей, обмежень? Насправді наразі гарна новина полягає в тому, що переважна більшість інструментів глобально в системі вже існує. Ну, тобто нецінові критерії в системі вже є, ними можна користуватися. Але для того, аби, якщо ми говоримо про варіант реалізації там постанови Кабінету міністрів, аби нецінові критерії запрацювали максимально ефективно, необхідно не тільки надати інструмент замовникам, а й надати, ну так би мовити, підказку. Тобто певний конструктор, який дозволить замовникам правильно конструювати нецінові критерії, враховуючи всі елементи. Щоб це просто не перетворювалося в банальний інструментарій, коли ми відсікаємо і обмежуємо конкуренцію. Для нас же дуже важливо не обмежувати конкуренцію, принаймні там, де її не варто обмежувати. Так, ми розуміємо, що ми там всі ці постанови так чи інакше мають бути спрямовані на підтримку національного виробника, але щоб там в цей самий спосіб не відсікти інших виробників, які могли б задовольнити критеріям, але не зможуть, необхідно розробляти певну методологічну підтримку. Якщо ж говорити про варіант реалізації, який запропонований народними депутатами, то тут виникає більше питання, валідації і оскаржень, тому що насправді підтвердження рівня локалізації – це, напевно, одне з найбільш важких питань. В третьому кварталі суттєво збільшиться кількість електронних документів в системі. Я думаю, що це так само дозволило б простіше автоматизувати цей процес. Але натомість якість і точність документів, які будуть рівень локалізації підтверджувати, і можливість їх автоматично валідувати. Це велике питання для того, аби потім зменшити ризик оскарження, зменшити ризик якихось претензій. Якщо говорити про технічну реалізацію, то десь таким чином. Василь, дуже дякуємо тобі. Принаймні нам тепер більш-менш зрозуміла картинка з різних боків і, власне, певні такі можливі проблеми чи виклики при імплементації. Пане Дмитро, ви з нами? Так, вітаю. Дякую, вітаю вас. Дмитро Олійник – це керівник Федерації роботодавців українців України, перепрошую. І, власне, давній прибічник локалізації в публічних закупівлях. Пане Дмитро, може ви нам трошки свою якусь рефлексію чи позицію на почути розкажете? Знову ж таки, ви бачите, в нас така дискусія не політична, не на рівні гасел, а ми, власне, говоримо вже про цифри, як воно куди має зрушити. Ми тим більше не політична організація, в нас навіть це статутом заборонено, тому ми завжди виключно про економіку, про виробництво. По-перше, дякую за дискусію. На жаль, десь хвилин 10 максимум я можу бути з вами. Було цікаво. Дякую, Павло, що в розмові сказав, що про локалізацію ми почали говорити імені економіки ще коли міністром був Милованов, а ти першим заступником. Було таке підтвердження. До речі, ти, мабуть, підтвердиш слова, про тобі Тимофій говорив, що на кінець-то він під каденцію зрозумів, що все-таки системи стимулювання зайнятості через системи локалізації продукції мають право на життя. Для того, щоб підключити до дискусії, звичайно, я не погоджуюсь, що і здивувався, що виявляється, імпорт може бути драйвером економіки. Для мене це дивна теза, тому я теж дуже прошу, щоб ви надали ті розрахунки, які сьогодні презентувались нам. Ми зробимо відповідне своє заключення. Ми готові надати відповідно наші розрахунки. Я сьогодні частину їх попробую презентувати. Звичайно, ми впевнені, що система локалізації, або так звано, якщо по європейському законодавству, місцевої складової, вона на часі і вже навіть призріла. Я запрошую до дискусії уряди
деяких країн, наприклад, уряд Сполучених Штатів Америки. Ну, я не буду зупинятися на Buy American. Бачите, я тут підготувався. Цей акт у мене 33-го року тут на столі. Я візьму більш свіжіший приклад. Це доповнення до акту, бачите, який він товстелезний, який форматує вимоги публічних закупівель для Сполучених Штатів Америки щодо наземного транспорту. Так тут по наземному транспорту акт був прийнятий в 2015 році. Визначено вимоги до локалізації в трьох термінах. З 16 по 17 роки відсоток 60, з 18 по 19 відсоток 65, з 20 року 70%. І повірте мені, відомі компанії в світі, наприклад, Тристон, прочитавши ці документи, почали будувати заводи в Сполучених Штатах Америки. Я чув тезу щодо того, що ці рішення і проект постанови, коли стане постановою, і законопроект, коли стане законом, не відповідають якимось там угодам про міжнародним угодам, чи то зону повільної торгівлі з Європейським Союзом, чи то іншим міжнародовим угодам. Ми так не вважаємо. Більше того, я попросив допомоги в комісії, відповідних комісіях Європейського Союзу, і тільки в двох директивах те, що чітко сказано, директива 26 лютого 2014 року номер 18 та директива 2014 року номер 25 чітко визначають позицію, яким чином форматуються публічні закупівлі в Європейському Союзі. Там дозволяється, відповідно цими директивами, місцевим урядам відхиляти пропозиції, коли немає 50% місцевої складової. І, до речі, якщо ви знайдете приклади, нам би було цікаво, ми дивилися по країнам, в середньому біля 5% йдуть тільки цінові критерії. Інші, відповідно, публічні закупівлі відбуваються в сфері, де є інші складові, в тому числі не цінові, і в тому числі вимоги до місцевої складової. Ще я попросив уряд Туреччини на допомогу. Це закон про публічні торгівлі, який діє в Турецькій Республіці. Стаття 63 при закупівлі послуг діє перевага цінової вартості, яка поширюється на внутрішніх учасників тендеру до 15%. І там є ще інші складові, які дуже детально формалізують умови, які визначаються в Туреччині щодо публічних закупівель. Більше не буду ссилатися на інші уряди, це закон, що діє в Республіці Китай. В Республіці Китай взагалі написано дуже просто. Стаття 10 цього закону. Уряд повинен закуповувати національні товари, роботи та послуги за винятком. І є три винятки. Якщо це не виробляється в Республіці Китай, якщо дуже коротенько, де предмети, що підлягають закупівлі, призначені за кордоном, ну, умовно кажучи, там, посольство закуповує в Україні і немає необхідності везти з Китаю якийсь там товар. Або, якщо інше, передбачено іншими законами або адміністративними правилами. Як ми читаємо, це стосується нових технологій. І єдине, що може впливати позитивно на ріст зростання економіки, це нові технології. А весь інший імпорт – це, на нашу сталу думку і впевнену думку, виключно негативний тренд. Звичайно, ми підтримуємо законопроект, який презентувала сьогодні Роксолана Підваса і розробили народні депутати. Звичайно, ми підтримуємо постанову, проєкт постанови уряду як пілотний проєкт в сфері машинобудування. І ми взяли і розробили вихідні дані по, на базі оголошених до публічних закупівель Укрзалізницею 205 електровозів. Ми порахували економічне обґрунтування. Цей документ висить у нас на сайті Федерації роботодавців, ви можете з ним ознайомитись. Ми порахували як економічні ефекти, так і можливість локалізації. Я доповідаю, а ця табличка, де презентовані компанії, постачальники до майбутнього електровоза. І відповідно ми прорахували, що навіть на старті
рівень локалізації для виробництва електровоза може бути 53%. Протягом майже 2 місяців у нас була дискусія з Укрзалізницею, була дискусія з Міністерством інфраструктури і Міністерством економіки. І ви знаєте, в принципі, оскільки ми дуже детально підійшли, тут 81 компанія, відповідно, можемо виробляти як тяговий трансформатор, електродвигун, візки, рамки, колісні пари, кузов і так далі, тому подібне. Коли дійшло до дискусії професійної, коли ми попросили дати інші аргументи, яка з компаній постачальників не може це постачати. Знаєте, чому Укрзалізниця та Мінінфраструктури погодились? На щастя, Мінекономіки з самого початку розуміла, що вимоги по локалізації потрібно ставити. А позиція дуже проста, тому що більшість цих компаній, які можуть бути постачальниками на цей потяг, вони вже сертифіковані. Хтось сертифікований Сіменсом, хтось сертифікований Стоуном. Тобто це не теорія, це практика, яким чином Україна може збільшити складову місцеву, дати позитивні ефекти. Ну і насправді так, фіналізуючи, скажу відверто, іншого шляху забезпечити зайнятість населення України, іншого шляху економічно зростати, іншого шляху, навіть іншого шляху, як втілювати нові технології в Україні, ніж приймати такі законопроекти, немає. Я практик, я не теоретик. У мене є декілька виробництв, в Федерації роботодавців працюють і є членами більшість з частині якраз промислові підприємства, багато машинобудівних. І я можу сказати, що сьогодні по багатьом напрямкам вже обговорюються можливості створення консорціумів на ті чи інші проекти, які будуть, ми розуміємо, плануватися в публічних закупівлях. Чи то оновлення рухомого складу Укрзалізниці, чи то проекти, які буде реалізувати «Нафтогаз» та група компаній «Нафтогаз», «Укргаздобування», «Транспортування» і так далі, тому подібне. По кожному із форматів або наші підприємства можуть це зробити, або наші підприємства спільно з компаніями з, не з України, не резидентами, які володіють ноу-хау, вони можуть заходити спільно на ринок, виконуючи умови законопроекту, закону, маю надію, на той час, виконуючи умови проекту постанови, маю надію, найближчим часом постанови, для того, щоб відповідати політиці держави. Насправді, коли говорять про підтримку національного виробника, скажу відверто, мені не подобається цей термін. Мені подобається термін «державна політика в сфері зайнятості», «державна політика в сфері публічних закупівель». І ці дві політики є ключовими і визначальними в багатьох країнах світу, і наша ця політика, коли вона буде зреалізована, нічим не буде відрізнятися, ніж ті приклади, які я привів і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Китаї, в Туреччині, практично всіх країнах. І ще одну тезу скажу. Колеги говорили, що всі їхні розрахунки показують, що це все буде неефективно, імпорт, значить, впаде і зразу впаде економіка. Я хочу привести свіжий приклад Узбекистану. Практично, це теж країна з минулого Радянського Союзу, тільки ми від неї відрізнялися, що на старті, коли Радянський Союз розпався, в нас в структурі економіки було 42% природної промисловості. В Узбекистані цього не було. Так от, за цей період, з моменту, коли в 2000-х роках Узбекистан ввів зміни до законодавства про публічні закупівлі, в Узбекистані було реалізовано, згідно цього закону, 2500 проєктів. Війшли такі компанії, як МАН, як КЛАС, як Канді, ЛЖ, Самсунг, ЗТЕ і ще багато. 4 мільярди доларів інвестицій тільки в останні часи в Узбекистан завдяки того, що країна поміняла свій підхід до економічної політики, до політики змін в публічних закупівлях.
Тому я впевнений, що ці зміни принесуть позитивний результат. Більше того, я обіцяв і підтверджую свою обіцянку і Міністерству економіки, і народним депутатам, що в розумні терміни, там в розумні мається на увазі там щомісяця, це нереально, а там раз в півроку або раз в рік ми будемо звітувати про ефекти, які надає той чи інший та чи інша інвестиція. До речі, у вас буде можливість це контролювати. Дякую дуже, пане Дмитро. До речі, цікаво, дійсно цікаво побачити власне інвестиційну активність таку вживу, було б побачити цікаво і нам в школі, якщо буде ваша ласка. А ми, звичайно, з усіма учасниками та, в принципі, з усіма поділимося своїм дослідженням. Воно відкрите, воно, власне, це наш внесок в економічну дискусію в країні. Добре, в нас залишилося тепер, ну, інша сторона. Я вибачаюсь, я попереджав вчора, що в мене година буде часу. Так, да, Дмитро, дякуємо вам дуже, звичайно, дякую вам за участь. Да, до побачення. А в нас залишився ще один учасник. Тепер з іншого боку барикад в цій дискусії. Це Transparency International Україна, Андрій Боровик, виконавчий директор. Андрій, правильно? Поправ мене, якщо я не правий. Ну, останні пару років, наче так. Наче так, добре, супер. Значить, я правильно пам'ятаю, не запутався в титулах. Власне, ну я підозрюю, що в тебе дещо інший погляд на речі, ніж той, який ми зараз почули від Дмитра. Ну, давай тепер почуємо і тебе. Да, Павло, дякую за запрошення. І насправді ваше дослідження, воно дуже-дуже на часі. І так співпало, скажімо так, була постанова, потім законопроект, тепер ваше дослідження. І як чудова можливість для дискусії. Багато вже аргументів було сказано різних, да, насправді. Але я почну от з того, з чого насправді, Павло, ти почав. Ти згадав про славнозвісний законопроект 7206, «Купуй українське, плати українцям». І ще тоді Transparency виступало проти цієї ініціативи. А сьогодні ми бачимо фактично, на нашу думку, те саме, просто дещо в іншій обгорці. Цього року, дійсно, спочатку під захистом вітчизняного виробника пропонували прийняти постанову Кабінету міністрів, про яку багато комунікував, що це має спасти українську економіку, а зараз це продовжувалося от законопроектом. І сьогодні от на базі ваших цифр, які ви презентували, ми бачимо, що економіка не те, що не виграє, вона втрачає потенційно в районі 0,5% ВВП. І це вже не просто слова, як на мене, і не якісь політичні гасла, а доволі ґрунтовні розрахунки. Це чудово те, що вони є публічними. Але є питання в тому, чи готова буде влада до реально конструктивних розмов цього питання, чи продовжить далі там згодовувати доволі політичні меседжі про збільшення інвестицій в країну, хоча мені там, з мого боку і з нашої практики роботи організації важкувато уявити там зростання прямих іноземних інвестицій в умовах, коли в країні немає банально справедливості, немає адекватних судів, немає адекватної правоохоронної системи, але це інша частина. На нашу думку, преференції через локалізацію – це не та корупційний механізм визначення ступені локалізації. Да? Тобто, хто буде видавати ці довідки, щоб товар локалізований. А ми знаємо, що чим більше у нас там ліцензій, довідок чи то іншого, там завжди знайдуться ділки, які зможуть на цьому дуже непогано заробляти в обхід тої мети, можливо, яка є і хороша. По-друге, щодо міжнародних угод. Ну, казати про те, що ніхто нічого не порушує, це дещо буде лукавством. Ми маємо не якісь там угоди, а маємо там двоє чітких зобов'язань на світовій арені. І, на мою думку, звісно, треба захищати власну економіку, власну державу, але треба враховувати ті домовленості, які ми вже зараз маємо. А фактично виходить, що народні депутати роблять певну пропозицію щодо законодавчих змін і обмеження конкуренції, при цьому жодним чином не пропрацювавши наш міжнародний вектор. Да? Ну і останнє з цього – це те, що основний принцип рівні правила для всіх. Які тут можуть бути рівні правила для всіх? Ну, це викликає питання. Окрім цього, якщо вже практичніше да, до законопроекту підходити, то є питань просто безліч. Да? Я назву тільки три, які я собі сам для себе виписав. Да? Це, наприклад, мені особисто не зрозуміло сьогодні
Тобто, чи розуміють ініціатори законопроекту, що фактично вони забороняють купувати будь-що іноземне за оцим переліком доволі довгим CPV-кодів? І що це можна буде купувати виключно те, що виробляється в Україні? Друге, чи розуміють вони глобальніше картину, що світ зараз знаходиться в умовах пандемії, і в усьому світі відбувається зниження темпів виробництва. Тут що не там майже щодня якісь нові ніж величезні корпорації, вони будуть скорочувати своїх працівників, десь закривають виробництво. І яким чином робиться якийсь assumption про те, що ці компанії вони будуть приходити в Україну заради того, щоб отримувати якусь невеличку частку наших фактично грошей, маю на увазі податків з бюджету, теж важко уявити. Щодо локалізації, щодо термінів, пані Роксолана казала, ну от у них виробників буде півроку для того, щоб адаптуватися. Ну, законопроект розрахований на 10 років з двома рівнями локалізації в 2021-2024 році. Ну, у мене виникає перше питання. Чи реально щиро ініціатори законопроекту вірять в те, що за півроку можна налагодити локалізацію в цих галузях? Мені видається це сумнівним. А друге, добре, є локалізація рівень 2021-2024 році. Окей, в довгостроковій перспективі, якого рівня локалізації через 10 років ви хочете досягти? Відповідей на ці питання немає. Ще, до речі, одних серед аргументів, про які ми сьогодні ніхто не згадав, хотілося б реально побачити розрахунки, яким чином цей законопроект допоможе створити 62 тисячі робочих місць. Знову ж таки, це зараз перетворюється більше в політичні гасла, при цьому жодних розрахунків ніхто ніде не презентував. Ну, а про зростання ВВП в 3,9% в певний час, ну, поки що ми маємо ваше дослідження, яке каже про дещо зворотне. І останнє. Тиждень тому ми разом з нашими партнерами, з багатьма громадськими організаціями, які займаються сферою публічних закупівель, моніторять публічні закупівлі, там повідомляють органи, ми зробили заяву з те, що вона наша відкрита позиція, що цей законопроект і ця ініціатива була щодо постанови, вона є шкідливою, але розуміти треба головне, що навряд чи хтось, тим паче ми, є проти підтримки вітчизняних виробників. Ми конкретно проти того, щоб ця підтримка відбувалася через зниження конкуренції і через систему публічних закупівель. Зараз у монобільшості, там можна її називати по-різному, але насправді влада в одній групі, в одній партії, у них є всі механізми, і парламент, і уряд, і президент, обирати будь-які методи для підтримки вітчизняного виробника. Навіщо обирати ту сферу, яка вважається найбільш успішною з точки зору реформ в Україні, мені не зрозуміло. А зараз, після цієї презентації, цифри кажуть самі за себе, тому які можуть бути аргументи проти, ну, подивимося. Андрію, дуже дякуємо тобі за цю рефлексію. Ну, принаймні, ми тепер почули власне, дослідження школи і позиції різних сторін, чи як людей, які можуть представити позиції тих чи інших сторін. Я бачу, пан Нахот там поставив запитання, ну, на жаль, його нікому задати вже, та, про те, що, а чому тоді не поширити це обмеження взагалі на весь імпорт, да, замість тільки публічних закупівель. Ну, може, певним чином слушне питання, я не знаю, може, пан Шепотило міг би прокоментувати коротко, чи Наталя. Хочете відрефлексувати на це питання? У мене є цифра по повної забороні. Угу. Якщо заборонити імпорт взагалі, то це десь 13-15% від ВВП. Втрачається, ну? Так, ну тому що, ну, я хочу прокоментувати, може, Дмитра Олійника, тому що він наводив приклади. Але, по-перше, я хочу сказати, що Україна все ж таки не Сполучені Штати, чи Євросоюз, чи Китай. Власне, це дуже великі країни, де дуже багато виробників. У України нема повного цього асортименту товарів, що можна виробляти в машинобудуванні. Так? І машинобудування – це дуже такий чутливий сектор, і якщо брати міжнародні приклади, то машинобудування це сектор, який дуже дуже невеликі тарифи. Да, якщо брати там
країни світу, то в машинобудуванні протекціонізм завжди маленький, особливо якщо брати маленькі країни, тому що їм потрібні технології, їм потрібний доступ до найкращих капітальних товарів. А тому я не думаю, що наше машинобудування – це ті товари, які, ну, це в найменшій мірі повинен бути захищений. І міжнародна практика показує, що країни світу не захищують машинобудування. Особливо маленькі країни. Тобто ще не вдалий такий, з точки зору суто, ну, принаймні, економічної теорії. Так, у нас є ще питання, якщо дозволите, я їх тоді попіднімаю. Вони стосуються здебільшого тим чи іншим спосіб порушення міжнародних зобов'язань, тобто чи порушують, чи не порушують, наскільки взагалі б'ються ці ініціативи з міжнародними зобов'язаннями. Я не знаю, Ліля, ти з нами ще? Ліля? Мені здається. З вами. Може, ти могла б коротко відповідати, як взагалі, ну, різні ці ініціативи, як вони співвідносяться з самими міжнародними зобов'язаннями України, напевно, з присутніх ти найкраще за всіх це знаєш. Якщо ми будемо говорити про угоду про асоціацію, у нас є дві великі угоди, угода про асоціацію з Європейським Союзом і друга угода про державні закупівлі в рамках СОТ. І одна і друга угоди говорять про те, що країни мають дати рівний доступ учасникам на ринки один одного і виключити повну дискримінацію. З точки зору, наприклад, Китаю і Турції, ці дві країни не є членами угоди про публічні про державні закупівлі в рамках СОТ, тому їх політика в сфері публічних закупівель може відрізнятися від того, що записано в угоді про публічні закупівлі. Щодо наведеного відносно директиви 24-ї, що там може відхиляти замовник, учасник, у якого рівень локалізації менше 50%. Я, чесно кажучи, не знаю про таку норму, обов'язково собі занотувала, я обов'язково її перевірю, якщо не помиляюсь, про це говорив пан Олійник. От. Ну, Америка, там, так, я підтримую Шептилу Олександра, трошечки інше, ніж Україна, тому, напевно, певні речі вони можуть собі дозволяти. Дякуємо тобі дуже, Ліля. Пан Наход в коментарях вже каже про різницю між економікою та станом інститутів України. Так, я думаю, що це вже ми ускладнюємо дискусію, яка і так вже затягнулася. Колеги, ну я так бачу, що ніби в нас на Фейсбуці питань немає, додаткових питань немає, але якщо дозволите, пане Наход, я тоді про інституції я прокоментую, якщо ви не проти. Власне, ну давайте якось спробуємо підсумувати, що ми маємо зараз. Я, напевно, можу сказати, що чесно, що в мене в голові воно до кінця все ще повністю не вклалося. Та? Тобто ми бачимо з одного боку цифри від школи і розрахунок, який показує, що, скажімо так, сума шкоди економічної взагалі перевищує в даному випадку. І це якось системно для всіх протекціоністських заходів в нас виходить. Це не перший раз, коли наші розрахунки таке показують. Це таки перевищує ту перевагу, той бенефіт, який створюється для локального виробника. Да? Тобто нетто-ефект все-таки від'ємний, і можна сперечатися про розмір його, тобто в залежності від того, чи ми вважаємо рівень конкуренції високим, чи навпаки монополістичним, з тих чи інших передумов, але виходить так, я так зрозумів зі слів Роксолани, вони пробували вже покрутити трошки цю модель, тобто ефект негативний може бути нижче, вище, залежить від того, які сектори обмежуємо, але він принаймні прямий є. Так, тобто, принаймні, ці ініціативи щось коштують економіці. Ну, є інше питання, є певна позиція, її висловив пан Олійник, висловила Роксолана, що все-таки це створює певні стимули для інвестицій, завдяки цьому можна завести інвестора. Тобто, тут є якісь такі бенефіти, які ми не можемо, ну, так, прямим чином прорахувати.
Ну і дійсно під цим є певна, можливо, така ідеологічна трошки різниця. Можу сказати, що мене вона хвилювала постійно, коли я працював, наприклад, в Міністерстві економіки. Вона стосується того, що кінець-кінцем успішні країни стають успішними завдяки перемозі в глобальній конкуренції і успіху на зовнішніх ринках, успішному виробництві чого, що конкурентоспроможне в світі, а не за рахунок того, що вони замикаються в себе і якось сидять всередині себе, просто даючи преференції внутрішнім виробникам. Це, в принципі, історично шлях, звичайно, в нікуди. І все-таки не хотілося, щоб Україна туди йшла. Так, ну, з іншого боку, дійсно, ну, по-перше, я мушу подякувати всім за високий рівень дискусії. Дійсно, це такий приємний сьогодні був. І обидві, в принципі, тобто сторона як прибічників закупівель, ну, в принципі, теж певний набір аргументів має. Я думаю, що ми продовжимо ще, напевно, ну, заочно цю дискусію. Тобто будемо обмінюватися дослідженнями, даними, інформацію. Я сподіваюся, що дослідження школи все ж таки допоможе прийняти правильні рішення полісімейкерам, що воно вплине на хід публічної дискусії, власне, покращить ті рішення, які будуть чи не будуть прийняті стосовно локалізації публічних закупівель. Власне, місією школи є покращити економічний дебат та якість економічної політики в Україні. Я дуже всім дякую за участь. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. Дякую, до побачення.